20 команд освітніх закладів Луцької територіальної громади змагались за першість шкільної ліги з волейболу. Змагання проходили кілька днів в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Хто виборов перемогу, бачила Ольга Яцюк. Уже вчетверте у Луцьку проводять чемпіонат з волейболу серед учнів 5-9 класів. І цьогоріч ці змагання стали наймасовішими. Два дні тривала командна боротьба, і до фіналу дійшла трійка сильніших, якими стали школярі 7-го, 11-го та 38-го ліцеїв. Капітан команди 11-го ліцею Дмитро Митрофанюк зізнається – дуже сильні суперники. Остання гра була досить важкою із командою 7-ї школи, де першу партію програли, але в двох наступних стали переможцями. Були помилки на сітці при передачі. А потім вирішили зібратися, почали подавати і так змогли перемогти. Я приймаю участь в цих змаганнях другий раз, бо займаюся близько 2 років. Рівень змагань набагато більше підвищився. Від цих змагань так само отримав багато задоволень, багато дізнався чогось нового і побачив, що можна сказати, ріст волейболу в нашому місті є. Задоволений своїми вихованцями і тренер. Минулого разу вони не потрапили до фіналу, а цього разу вийшли другими завдяки посиленим тренуванням і великому бажанні дітей. Найсильнішими цього року стали волейболісти Рокинівського ліцею номер 38. У складі шкільної збірної виступали кілька дівчат, які і підсилили команду. У фіналі вони виграли усі матчі і вперше вибороли статус чемпіонів з волейболу. Ми дуже раді, що ми виграли. Реально, це була перемога наша була не випадкова. Ми тренувалися, дуже багато зусиль прикладали. Наші тренування проходили 3 рази в тиждень, може і навіть більше. Ми дуже раді. І ще я хочу подякувати ЗСУ, що ми маємо можливість тренуватися. Замкнула трійку сильніших у шкільній лізі з волейболу команда Луцького навчально-виховного комплексу номер 7, де кращим гравцем визнали Владу Семенчук. Як зізнається дівчина, на такий успіх не сподівалася, адже мали проблеми з тренуваннями. Ми дуже задоволені своїм результатом, але так як в нас зараз шкільний зал на ремонті, то були деякі труднощі з тренуваннями. Ми перший рік так грали, і в нас було буквально 3 тренування разом. Ми самі не очікували, що ми так далеко зайдемо. Привітала переможців змагань голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода. Та побажала дітям не спинятись на досягнутому і розвиватись далі. Незважаючи на військовий час, цьогорічний волейбольний турнір «Шкільна ліга» став найбільш чисельнішим по кількості команд. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує розвивати спорт у нашій громаді, у нашому місті, в Волинській області. І бачимо, що це дає гарні результати, адже на сьогоднішньому шкільному турнірі з волейболу команди показали чудові результати, чудову підготовку. Дякуємо їхнім тренерам, дякуємо вчителям. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.